Ну а русський пропагандист Салавйов, який називає себе насправді журналістом, чомусь невідомо за кого дива, і в кадрі обожнює зазвичай висловлюється обожнювання Путіну, вирішив цього разу побризкати слиною на українську адвокатку зрадницю Тетяну Монтян. Вона, нагадаю, не лише втекла до Москви, але й ще й образила от нещодавно нещасного цього пропагандиста всю його країну тим, що почала критикувати неміч російської армії та й самого Соловйова. Ну, відтак він пообіцяв притягнути її до суду. жалкий, космати, нічосине чудовище, плевавши грязью і клавши матом на моєго верховного головного Теперь еще просто тупо клевещешь про меня? Ну, мать, извини. Ты ж типа юрист. Притом ты же защищала, кого там, правый сектор ты защищала? У пашников ты защищала недобитых? Ну, посмотрим, как ты будешь себя защищать.